Збільшення грузообігу, світові стандарти обслуговування, нові робочі місця та наповнення бюджету – все це результати роботи контейнерного терміналу «Одеса» дочірньої структури німецького холдингу HHLA. Компанія вже інвестувала в Одеську гавань більше 120 мільйонів євро і продовжує це робити. Завдяки цьому в порту запрацював четвертий пусковий комплекс контейнерного терміналу. Сума інвестицій склала 20 мільйонів євро. Це будівництво площадки для обробки і хранення контейнерів. Это строительство всех необходимых коммуникаций, освещения и также приобретение современнейших козловых контейнерных перегружателей. Контейнерный терминал «Одесса» инвестирует в удвоение мощностей и пропускной способности по отгрузке контейнеров железной дорогой. Это очень важно в связи с требованиями рынка для обслуживания достаточно большого количества блок-поездов контейнерных. Кінцева мета проєкту – створення в Одеському порту контейнерного терміналу, здатного обробити 1 200 000 мільйонів ТЕУ. Не забувають у КТО й про інновації, що пришвидшують та спрощують сервіс для клієнтів. В настоящее время реализуется проект внедрения веб-портала для нашей клиентуры. Это публичный сервис, который сертифицирован государством Украины, и он позволит перейти полностью на электронный документооборот, полностью оптимизировать в максимальном объеме все процессы и оформления, которые осуществляются в порту при обработке контейнерных грузов. В адміністрації Одеського порту кажуть, що КТО разом з німецьким холдингом HHLA вже давно є надійними партнерами та прикладом ефективної взаємодії держави з інвестором. Після запуску нового комплексу портовики розраховують на серйозне збільшення показників. Проєктна пропускна способність терміналу буде складати 600 тысяч ТЭО. На сегодняшний день за счет того, что уже реализован четвертый пусковой комплекс, у нас будет увеличение порядка 300 тысяч ТЭО в год. Учасники проекту кажуть, що німці вірять в українську економіку і бачать великий потенціал у нашої країни та Одеського порту, зокрема. Тому історія взаємовідносин компанії HHLA з оборотом більш ніж 1 мільярд євро та морської галузі України – це системність, виваженість, компетентність. Контейнерный терминал «Одесса» за свои 20 лет инвестировал более чем 170 миллионов евро. За эти же 20 лет тесного взаимовыгодного сотрудничества между портами «Одесса» и «Гамбург» были не только созданы рабочие места с наивысшей социальной защищенностью, что было официально признано, но также активно поддерживались культурные проекты, важнейшие для «Одессы» и для «Гамбурга». Реалізувати проект не завадив ні карантин, ні складна економічна ситуація, пов'язана з ним, кажуть спеціалісти. У планах контейнерного терміналу «Одеса» – розбудова сучасної портової інфраструктури та економічний розвиток. Докази цьому наступні. У 2018 році КТО перерахував до бюджетів всіх рівнів 390 мільйонів гривень, а вже у 2019 році зайняв друге місце у міжнародному рейтингу серед чорноморських контейнерних терміналів.